Раді вітати вас в прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Сьогоднішня наша дискусія стосуватиметься проблеми мілітаризації шкільної освіти в Росії. І наш почесний запрошений гість сьогодні – провідний філософ в сфері освіти Сергій Терепишій, професор кафедри соціальної філософії, філософії освіти та освітньої політики Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, старший науковий співробітник Інституту філософії та соціальної та соціології Польської академії наук. Модеруватиме сьогоднішній захід я, Володимир Солов'ян, старший аналітик групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру, та мій колега також представить результати нашого дослідження Мет Вікхем, аналітик групи аналізу гібридних впливів. Отже, загалом проблема пропаганди в російській шкільній освіті на сьогоднішній день з точки зору аналізу викликів, які становить ці відповідні загрози, є, на думку багатьох дослідників, недостатньо оціненою, оскільки сьогоднішні випускники російських шкіл завтра можуть влитися в лави російської армії. І оскільки російський режим фактично відмовляється від проведення наступної масштабної хвилі мобілізації, як це відбулося в жовтні минулого року, то та парадигма, яка сповідується на сьогоднішній день Кремлем, передбачає затягування конфлікту, і, власне, сьогоднішні російські школярі, випускники, а щороку стіни російських шкіл полишає близько 800 тисяч учнів, половина з них – це потенційні солдати, які можуть поповнити окупаційний контингент на території України. І це є, становить предметний інтерес України щодо саме вивчення цієї проблематики в контексті безпеки. Звісно, що палітра загроз досить широка і стосується не лише проблем впровадження певних практик і нових предметів, які сповідують ідею мілітаризації серед російської молоді. Проблема є значно ширшою, однак саме сьогодні ми вирішили сконцентруватися на проблемі запровадження нових предметів в російську шкільну програму, які стосуються мілітаризації освіти, які культивують і проповідують ті цінності, які російський режим намагається нав'язати молоді, щоб виховати покірних пішаків, покірних солдатів для поточної війни в Україні та подальших майбутніх агресій. Тож я прошу мого колегу Мета Вікхема розповісти про основні результати дослідження і нагадати про те, що на минулому тижні ми опублікували дослідження «Back to the Future», тож прошу наших читачів, особливо англомовну аудиторію, звернути увагу на це дослідження, та сьогодні ми додатково презентуємо відповідні результати. Дякую. Перед тим, як я почну сьогодні, я просто хочу нагадати, що кілька тижнів тому у нас був аналіз про підручник. Підручник історії Росії для учнів 11 класу. Цей підручник перекручує практично все можливе, що можна перекручувати події 21-го століття, президентства Путіна, практично все, що відбувалося до того, як повномасштабна війна почалась. І серед цього аналізу ми побачили, що це індоктринація дітей через освіту на самому не зупиняється. І щоб продовжувати цей аналіз того, як Росія використовує освіту як спосіб індоктринації молоді і для формування поглядів молоді та контроль над ними, ми проаналізували цей предмет сьогоднішнього розмови, це відродження начальної, скажімо так, російсько-начальної воєнної підготовка. Росія відмовилась від цього предмету в 1993 році, і зараз, після повномасштабної війни і після низької військової невдач в Україні, ця дисципліна повернулася до Росії. Це
метод є відповіддю Росії на проблеми з призивною кампанією та катастрофічними військовими втратами в Україні. З відновленням цього предмету навчання воєнна підготовка у школі очевидно, що Росія повертається до методів радянських часів для створення контролю і раної інтеграції державних цінностей серед найбільш вразливої частини населення молоді. І мета сформувати учнів майбутніх солдатів, які без опору підуть на фронт як громадне м'ясо. І викладачами цього предмету будуть також військові та члени Міністерства оборони Росії, які брали участь у війні проти України. Треба розуміти, що Росія не є винятком у використанні індоктринації молоді. Це загальний метод для диктаторських режимів. І, наприклад, не можу правильно вимовляти це слово, тому, можливо, ви можете мене підказати. Хітлер-Югенд. Хітлер-Югенд. Краще, так. У Німеччині служив для індоктринації німецької молоді нацистськими наративами та підготовки їх до військової служби. Члени цього руху відвідували масові мітинги, слухали розмови Гітлера, вивчали нацистську літературу у школах. І це звучить дуже знайомо. Це так само, як і в Росії зараз. Російська ініціатива має схожий підхід. І в Росії раніше існували інші молодіжні ініціативи, такі як «Наші», «Юна армія», які були створені для укріплення національної гордості та лояльності до держави. І ініціатива пропагандистської роботи з молодою стала відповіддю Кремля на помаранчеву революцію в Україні. І рух «Наші» був заснований Сорковим, який був першим заступником голови адміністрації і помічником Путіна. Рух «Юна армія» став частиною цієї ініціативи також. Міністр оборони Росії Шойго створив «Юну армію» для формування готовності молоді до служби в армії. На сьогоднішній день більш ніж 500 000 дітей є членами «Юну армії» і їх кількість може збільшуватися. Також важлива молода гвардія і у березні минулого року Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомлено, що члени молодої гвардії можуть бути залучені до бойових дій проти України. Це дуже важливо думати, чи така пропаганда буде ефективною. І чи це буде мати якийсь вплив. І я думаю, що ми всі знаємо, що вона була пропаганда. Була і залишається ефективною з різних причин. Важко сказати, наскільки дієвим буде цей конкретний шлях, враховуючи, що щойно розпочався. Але якщо ми подивимося на минулі приклади, то все очевидно. Як я вже сказав, що ми говоримо про маніпуляцію над найбільш вразливими людьми, де вони до кінця не знають, що добре, що погано, де в школах вчителі в Росії часто сприймаються як дуже розумні люди, яких потрібно поважати, незвичайно що. І смішаєтеся з пропагандою, учасниками війни та одновленим підручником, і ви отримаєте дуже ідеальний коктейль дезінформації і пропаганди. І ми бачимо, що навіть попереднє покоління в Україні все ще не використовує критичного мислення. І це дуже важливо, тому що частково це пов'язане з тим, що
довгий час знаходились під впливом радянської освіти та маніпуляції. Тому чи це буде ефективно? Думаю, відповідь дуже чітко, очевидно, і це да, буде. Дуже дякую, Мета, і також за твою чудову українську, і за глибокий аналіз теми. Наразі я хочу запитати нашого гостя, пана Сергія. Освіта в цілому це є глобальним явищем, так? Якщо ми говоримо про освітні ландшафти, вони є транскордонними, транснаціональними, особливо в сьогоднішньому світі, де обіг інформації не знає кордонів. На вашу думку, чи можливо успішні трансформації в нинішній російській парадигмі, коли основними тенденціями є намагання індоктринації, ідеологізації, уніфікації і відриву від глобальних контекстів розвитку освіти на Заході в цілому, враховуючи, що молодь, вона є досить таки сильно, попри всі спроби обмежень, інтегрована до західного медіасередовища? Дякую за запитання, дякую за запрошення, пане Володимире, дякую пану Мету за цікаву презентацію цього досвіду. З моєї точки зору, відповідь на ваше питання є коротка і довга. Коротка відповідь – ні, а довга я зараз розкрию. Дивіться, справа в тому, що освіта – це дуже суспільно заангажована соціальна інституція, яка має досить інертний характер. Мої дослідження, зокрема, от останні з приводу в Польщі виїхали багато українських учнів до Польщі, це близько 170 тисяч. Інші дослідження, яких моїх колег, які проводяться в контексті міграцій, показують схожі результати, які дозволяють сказати наступне. У відриві від глобального контексту, у відриві від цивілізаційних принципів, локальна освітня система, локальна ідеологічна система не може працювати довший час. Говорячи просто, можна обманювати весь народ, але лише дуже короткий період часу. Говорячи про Росію, Росія дійсно багато вкладає грошей, ресурсів в пропаганду себе не тільки на шкільному рівні, але й на рівні вищої освіти. От тема, яка мене буквально задіває і дуже сильно тригерить, це тема відповідальності інтелектуалів за цю війну. Росія – це темний бік цивілізації. І інтелектуали, працівники шкіл, університетів, бібліотек, люди мислячі у всьому світі мають це розуміти. Якщо ми відкриємо підручники з так званих Russian Studies в Гарварді, в Оксфорді, в провідних західних університетах, ми побачимо, що там російська культура, російська мова визнаються найгеніальнішими, найкрутішими в світі. Там, Достоєвський, так, тобто ці речі, які пронизують західний інтелектуальний ландшафт, вони показують, що Україна недопрацьовує. Я хочу сказати про те, що Україні потрібно теж вкладати в, як говорить Ярослав Грицак, український історик, український міт або міф. Потрібно створювати постійно український міф в світі для того, щоб конструктивно протистояти російській міфотворчості. Говорячи конкретніше про це дослідження нових предметів, які вводяться в шкільну програму Росії, ви знаєте, я не здивований. Взагалі, Росія – це, як говорить мій великий друг, політолог Микола Давидюк, це найгірший стартап українців. Росія – це найгірший стартап українців, які з Києво-Могилянської академії зараз поїхали, тому ми говоримо про Прокоповича, і заснували, значить, там їм розказали, що вони можуть бути імперією. От ми їх, домовити, народили, ми маємо за іншим українцем Гоголем, ми маємо і поховати цю імперію. Але для цього потрібна постійна настирлива робота. Спільно з нашими західними партнерами, спільно з західними інтелектуалами потрібно пояснювати цю позицію, оскільки без цього прояснення просто закенселити російську культуру не вийде. От є зараз такий тренд, знаєте, давайте просто не будемо говорити про Росію. Не будемо брати участь, наприклад, в публічних заходах спільно з росіянами. Є такий тренд. Так? От ми просто відмовляємося брати участь з росіянами в одних публічних заходах. Це багато інтелектуалів, не тільки, до речі, і спортсменів. Ні, друзі, так не можна. От теж мій друг, відомий письменник Курков, говорить, що так не вийде. Не можна кенселити російську культуру на західних майданчиках,
тим самим ми, не вступаючи в двобій, ми відразу програємо. Ми маємо на західних майданчиках пояснювати, от оці дослідження, чому Росія робить цю індоктринацію, вона, які її цілі справжні. Я згадую, якраз ви згадали Суркова, згадую якраз книгу Пітера Померанцева, ви знаєте такого дослідника, Пітер Померанцев, який написав теж книгу про свій досвід, як він був, працював довший час в Росії, і нічого неможливого немає для Росії. Тобто це абсолютно імперія ілюзії. І треба цю ілюзію розвіювати раціональними способами, отакими дослідженнями і постійною інвестицією в інформаційний продукт. Дуже дякую. Ви, власне, зазначили, що на Заході Росія сприймається як певна цивілізаційна сутність, і Росія намагається в своїй пропаганді, зокрема, культивувати цей образ, трансформувати поняття держави, масштабувати його до власне цивілізаційних розмірів. І одним з аспектом і практик, відповідно, є мілітаризація різних сфер і пропаганда військових перемог, так званих, або реальних, або міфологічних, впродовж російської історії. Тобто мілітаризація російського свідомості російського суспільства, так званого, звісно, що це ще окрема дискусія про те, чи можна говорити про наявність в Росії суспільства. До речі. Так, як на мене, більш релевантним є термін народонаселення. Можливо, варто це поняття вживати. Отож, мова йде про індоктринацію міфології військових перемог Росії. І, власне, ті нові дисципліни, які з'являються в російській шкільній програмі, вони є частиною цієї політики. На вашу думку, чи є ця практика дієвою, враховуючи, що учні часто не засвоюють, не сприймають шкільну програму? Тобто, чи може бути ця пропаганда настільки тотальною і дієвою? Оскільки також ми маємо приклад відносно в історичних масштабах недавньої Радянської імперії. І в 70-80-ті роки, попри всю машину пропаганди, вона виявилася абсолютно пустою та надієвою, коли економічна модель рухнула. Тобто, за відсутності ідеології, чи можна на пропаганді історії військових перемог, так званої слави російської зброї, чи можна побудувати в свідомості нового покоління певний такий сталий образ патріотичний? Я вам дякую за це запитання. Коротка відповідь – ні. Довга я зараз аргументую. Дивіться, чому взагалі відбувся напад саме в 22-му році? Тому що, якщо б потримали цю ситуацію ще кілька років, було б незрозуміло, кому треба йти в атаку. Тому що йдуть в атаку ті, хто ще вихований радянською пропагандою. Молодь не сприймає оці наративи про велику зброю, велику військову потугу Росії. Якщо добре підняти історію, то з останніх 10 війн, які вела Росія, 8 вона програла і 2 – це плюс-мінус в нічию, так би мовити. Історики це добре знають, це не є предмет моїх досліджень, але я читав авторитетні дослідження, зокрема Тімоті Снайдера, Сергія Плохія, інших істориків, які про це чітко і недвозначно говорять. Говорячи про філософію освіти і освітні тенденції, якраз саме шкільний вік, дійсно, учні в школах, вони менш критичні, вони більш сприятливі до впливу, звичайно, пропаганди. Але чому, власне кажучи, відбувається зміна в підручниках шкільних? Тому що програв телевізор. Молодь не дивиться телебачення. Молодь не дивиться телебачення, молодь дивиться соціальні мережі, зокрема Інстаграм, зокрема TikTok. Я не знаю, Інстаграм заборонений зараз в Росії, наскільки я знаю. Але все рівно через VPN молодь дивиться Інстаграм, користується так само, як, на жаль, українська молодь все ще заходить в ВКонтакті. Це теж треба визнати. І дивиться серіал «Папині дочки», це тренд номер один на Ютубі серед української аудиторії. Коли я це дізнався, для мене це був шок. Тому тут, говорячи про російську аудиторію, хочу сказати, що не все так безнадійно. От пан Мець сказав, що так, це буде, він завершив свою доповідь тим, що це буде так ефективно, але я би поставив це під сумнів, тому що це буде ефективно лише в короткостроковій перспективі. Направду, молодь, яка має
можливість обирати, вона обирає не Росію. І вона обирає це в найприродніший спосіб, спосіб купити квиток і виїхати. У мене величезна кількість моїх колег, наприклад, у Варшаві, в Берліні, говорять, що величезна кількість діаспори з Росії зросла. І ви це знаєте і по публічним діячам, і по просто людям молодим, в яких є свої, банально свої автомобілі, які можуть поїхати. Звичайно, якщо це говоримо про глибинку, там про Зауралля, Забайкалля, то звичайно, що виїхати набагато менше шансів, але молодь з прогресивних, більш-менш прогресивних районів, таких як Москва, Пітер, вона просто залишає країну. І це красномовно свідчить про те, що перемога України буде доволі скоро. Є такий вислів, що битви виграють армії, а війни – народи. Тож саме в контексті глобальної і війни, яка затягується, можливо, на роки, все-таки, на вашу думку, чи може Україна приймати подібні практики, чи будуть вони дієві в реаліях демократичного суспільства, або принаймні такого, для якого є притаманною саме демократична політична культура, на відміну від Росії, де витісняються будь-яке інакодумство і примушують будь-які прояви опозиційності до виїзду з країни або просто закриваються в тюрмах. Тож, чи може Україна подібні практики інкорпорувати у власний освітній ландшафт? Ви знаєте, є велика спокуса піти цим же шляхом, шляхом і стати якби копією або маленькою Росією. Ми маємо цього не допустити. Я є категоричний противник використання такої індоктринації, такого ура-патріотизму в наших українських школах. Демократичне суспільство, Україна – це демократичне суспільство, вона довела це і сьогодні згадану вами революцію помаранчевою, революцію на граніті, до речі, зараз 33 роки революції на граніті сьогодні відзначається, і останньою революцією гідності. Україна – це демократичне суспільство, тому українська школа теж демократична, вона не терпить диктату теорії ідей, вона не терпить диктату єдиної політичної партії, єдиної політичної сили, як би, можливо, якійсь привладній партії не хотілося бути такою. Тому я думаю, ми, українці, і українська школа не піде шляхом Росії. Ми маємо піти іншим шляхом, шляхом запровадження критичного мислення, шляхом запровадження курсів медіаграмотності, шляхом запровадження курсів культури диспутів. Я вчора з студентами своїми спілкувався і дискутував в університеті імені Тараса Шевченка, вони спеціальність національна безпека, вони говорять, що от дивіться, ми національна безпека, але що ми захищаємо? Що захищає національна безпека? Захищає культуру. В осерді стоїть культура. Тому, власне кажучи, я є великим оптимістом, і тут Україна не піде і не може піти шляхом такої тотальної диктатури в інформаційному просторі, тотальної диктатури в освітній сфері включно. Давайте змоделюємо ситуацію поствоєнних реалій, так? Тобто все одно залишатиметься ресентимент в Росії, незалежно від результатів війни. Тож очевидним є, що мир поствоєнний буде підготовка до наступної війни. Це є притаманно для історії багатьох конфліктів, для Корейської війни, там, до прикладу, і так далі. Не факт, що ця війна рано чи пізно знову спалахне, однак перші поствоєнні десятиліття після настільки масштабних бойових дій, вони стимулюють суспільство до мислення саме в парадигмі підготовки до нової війни та стримування загроз. І, на вашу думку, як можна реформувати, в яких сферах варто посилювати певні аспекти саме в шкільній, в програмі старшої шкільної школи, враховуючи, що будуть затребувані саме ті спеціальності, які пов'язані з безпілотною авіацією, там, з інженерингом, більш технічні спеціальності, чи не виникне загроза втрати уваги з боку держави до гуманітаристики, яка має виховувати, спрямовувати суспільство в світоглядних питаннях? Ви знаєте, ми, українське суспільство, неодноразово державу підправляло, допомагало. Я думаю, українське суспільство і в цьому питанні, якщо буде потрібно, якщо держава
трошечки схибить, українське суспільство допоможе. Так, ми знаходимося в українському домі, який є свідком багатьох, знову ж таки, революцій. Говорячи про відповідаючи на ваше питання безпосередньо, хочу сказати, що українська школа готова до таких викликів. Справа в тому, що ми вже маємо довший час, з 2014 року, і багатьох проєктів, і багатьох курсів, які запроваджуються в школі саме з метою тієї ж медіаграмотності, підготовки до життя в дорослому світі. Якщо добре подумати, то наші діти, які пішли в школу сьогодні, цього 1 вересня, закінчать її в 2035 році. Що ми можемо знати про 2035 рік? Нічого, але ми можемо йти шляхом підготовки їх до життя, шляхом озброєння цих молодих людей до життя певними знаннями, вміннями і навичками, а основне – це компетентностями. Серед цих компетентностей я бачу насамперед компетентність розуміти і джерела інформації, і володіти так званою інформаційною компетентністю. Другий момент – це компетентність командна робота. От мені дуже подобається історія про те, як наші діти поїхали в табір в Лондон в цьому році. Це Наталія Кохан про це розповідає. Вона була вихователькою в Лондоні в цих дітей і каже, от поділили на дві команди. І одна команда – це британські діти, інша команда – українсько-британська. І просте завдання, це діти були 5 класу, просте завдання – з дерев'яних кубиків скласти піраміду. Яка команда складе вищу піраміду, та й перемогла. Британські діти ж відразу почали швиденько складати цю піраміду, а українські діти, щоб кожен почав під себе ці блоки гребти, от, почав складати свій власний фундамент. Британські діти, які були в команді, другі просто стояли в шоці, вони не знали, що робити їм. От, і зрозуміло, що перемогла перша команда. Другий конкурс був обрати модель із підручних матеріалів, з скотчу, з паперу, зробити найкращу сукню. Британські діти що зробили? Вони проголосували за хто буде моделлю, бо було кілька кандидатів, вони проголосували і почали відразу робити сукню. А українські діти почали голосно кричати, що всі хотіли бути моделями, особливо дівчата. Почали кричати, втрачати час. В результаті моделлю стала та дитина, яка голосніше всіх кричала. Що відбулося далі? Відбулося далі те, що сукню вже не робили, тому що або робили дуже без ентузіазму, і зрозуміло, знову перемогла перша команда. Ці приклади я привожу не випадково, тому що вони дуже чітко показують, що нам потрібно робити в шкільній освіті. Нам потрібно робити акцент на командній роботі. На командній роботі, на тімбілдинг, на взаємодії, тому що, на жаль, наша шкільна освіта все ще побудована за радянськими лекалами, де кожний має бути таким, знаєте, піонером, кожен має слідувати голосу партії. І, на жаль, за 30 років незалежності України українська освіта все ще не позбулася оцих родових травм радянської освіти. Міг би про це більше сказати. Скажу лише ще про одне, що, наприклад, лише один правильний варіант відповіді, і він в кінці підручника. Так, коли відкриваємо. В сучасному світі кожна проблема – це різні варіанти виходу з цієї ситуації. Потрібно цьому навчати дітей. І це якраз дозволить нам відрізнятися від Росії і перемагати Росію. І тут, в Україні, очистити нас від болота цього російського. І там, за кордоном, теж ми будемо перемагати. Просто закенселити російську культуру і росіян не вийде. Але ж у світлі ось цих от інституційної пам'яті, так, яка українська школа успадкувала від радянської системи і досі ще не всі рудименти вдається нівелювати. Тож, чи можна в цих умовах налагодити ефективну просвітницьку діяльність саме в сфері протидії дезінформації? Чи, на вашу думку, є в сьогоднішній українській школі потенціал для протидії і навчанню учнів, як користуватися медіаресурсами, як бути стійкими до зовнішніх впливів? Чи, можливо, це має проходити в рамках більш широких інтерактивних освітніх платформ в позашкільній програмі? І те, і друге. Я тут не протиставляю, тому що і формальна освіта дуже важлива, і неформальні заходи, як освітні платформи, теж дуже важливі. Справа в тому, що дійсно український вчитель довший час був закріпачений, забюрократизований, і дбав в основному про те, щоб добре написати звіт в районо, далі в обласне і в іншим керівним органам. Сучасний вчитель в школі перевантажений бюрократичною роботою. Йому немає часу працювати безпосередньо з учнями, потрібно написати звіт
звіт, як він працює з учнями, а потім написати звіт, як ти працював з іншими звітами. Це дійсно так і є. Є журнал реєстрації інших звітів, да? Тобто це не жарт. Говорячи про те, чи має школа потенціал, так має, але його потрібно розкрити шляхом дебюрократизації цієї освіти. Чи потрібні ініціативи позашкілля? Звичайно, так, потрібні, тому що в позашкіллі є можливість швидше вхопити цей дух епохи, який народжується. Справа в тому, що освіта будь-яка формальна, українська, і не тільки, навіть фінська або американська, якщо ви запитаєте фіна чи американця, він буде незадоволений своєю освітою, він буде незадоволений системою освіти в своїй країні. Немає жодного суспільства, яке було б задоволене з освітою в своїй країні. Це не означає, що воно є поганою. Це означає, що є можливості до використання, тому потрібно обов'язково використовувати елементи позашкілля, елементи, і зрештою, просто сприймати освіту не як якусь таку, знаєте, додаткову галузь до національного бюджету, а як інвестицію в майбутнє. Де наші фільми освітні, науково-популярні, наші науково-популярні журнали? Де, власне кажучи, фільм про князя Володимира чи про княгиню Ольгу для школярів і взагалі для українців? Де вони? Ми знімаємо в медійному просторі які продукти? Треба це задати питання. Якщо ми будемо знімати за шедеврами шкільної програми, починаючи з 5 класу, там 6, 10, 12 клас нової української школи, якщо ми будемо це робити постійно і системно, тоді український учень, приходячи додому в сім'ю, він зможе це розповісти своїм батькам. Це є ключ до доброї прививки проти російської пропаганди, тому що, направду, росіяни в це дуже серйозно вкладаються. Ми маємо вкладатися в це не менше. Так, і, власне, парадоксально, що, згадуючи аналогічні проекти, і можна згадати, що останнє щось подібне стосовно української історії, якийсь масштабний проект, який би освітлював всю українську історію, створювався ще на початку 10-х років. Був такий проект, там, де Богдан Ступка озвучував, це серія таких крутеньких документальних фільмів про українську історію, які були би корисні зараз також і в навчанні, і в протидії дезінформації російській. Однак, звісно, що час іде, і потрібно ці платформи оновлювати, так, наповнювати сучасними змістами. На жаль, чомусь ця робота стагнує, хоча інструментарій з того часу набагато розширився. Так, є YouTube, який не накладає жодних обмежень. Це стосується як роботи із закордонними аудиторіями, яким теж треба пояснювати багато питань щодо української дійсності та української історії, так і для молодого покоління, яке досить легко може бути стати об'єктом маніпулятивних впливів. Тож це накладає на нас певну відповідальність, і саме мені здається, що найбільш проблемною є в цьому контексті питання окупованих територій. І навіть на попередньому заході, який був присвячений новому підручнику з історії шкільному в Російській Федерації, і за цим підручником вже з 1 вересня навчаються, на жаль, діти на окупованих територіях. І це є дуже болючою темою для нас усіх, звісно. Однак хотілося б дізнатися вашу, пане Сергію, думку щодо того, як Україна може вибудовувати власну політику в гуманітарній сфері щодо окупованих територій. Оскільки ми зосереджуємося саме на військових аспектах питань деокупації, однак ці гуманітарні питання, вони здебільшого замовчуються, і часто доводиться чути думку, що всі, хто не згідні, просто поїдуть в Росію. Але ж насправді не всі поїдуть, і нам доведеться співіснувати з цими людьми, які понад 9 років знаходились під впливом російської пропаганди, а що найгірше, це молоде покоління, яке фактично всю шкільну програму освоїло в реаліях російської школи. Як не пам'ятає вже Україну. Так, фактично не пам'ятають або знають про неї через призму російської пропаганди. Як вибудовувати комунікацію, як будувати шкільну програму, так? Навряд ж можна діяти російськими методами, просто привезти підручник, сказати, що все попереднє неправда, і ви тепер вчитеся саме там за опусом Мединського. І
Тому що і діють маса пільгових програм, які фактично нівелюють результати цього навчання, і очевидно, що діти не знатимуть ні історії України, ні історії Росії, які ходитимуть в російську школу на територіях, які були окуповані після 24 лютого. Як Україна повинна протидіяти і як, які політики слід застосовувати стосовно територій, які, ми сподіваємось, будуть деокуповані найближчим часом? Дякую вам за таке дуже влучне і складне питання. Дійсно, я, от, наприклад, займаюся питаннями переміщених дітей, сімей, інституцій, зокрема університетів, починаючи з 2014 року, коли був окупований Крим і Донецьк, і Луганськ. От, і ми спочатку, в 2016 році, беручи інтерв'ю в професорів, які переїхали з Донецька в Луганська, запитували їх, чи плануєте ви повертатися, коли відбудеться це повернення. От, і дуже була така велика дискусія з приводу того, а що потім робити з тими людьми, які залишилися. Тому що в кожному колективі, навіть в школі, якісь вчителі виїхали, які залишилися. В університеті, на одній кафедрі, якісь виїхали, які залишилися. Взагалі, що зробити з людьми, які залишилися там попри все, попри те, що є загроза їхньому життю, але вони продовжували і продовжують мешкати на окупованих територіях. Я думаю, тут є кілька аспектів цієї проблеми. Насамперед, правовий аспект. Хто бере участь в військових злочинах, має відповідати по закону. Всі решта мають пройти певний такий шлях очищення, як пише німецький філософ Пітер Слоттердайк, певне самоочищення. Тобто, про що йдеться? Кожен для себе повинен дати відповідь на питання, хто він. Бо, тому що це питання ідентичності. Чи ти українець, чи ти росіянин, чи ти просто там гражданин Донбаса, чи ти хто ти є? Тобто, це питання до ідентичності, хто ти є? Це питання до духовних корінь, звідки ти походиш? Коли мене мої колеги з Польщі і з інших країн запитують, от чому у вас там от так відбувається, чому ви досі не можете звільнитися від російської пропаганди? Я кажу, а чому у вас скрізь звучить в Варшаві на вулиці «Білої рози» Шатунова? Тому що, зрозумійте, наступна жертва за Україною – це буде Польща. І от останні вибори, до речі, які відбулися над цими вихідними, показують, що хоча опозиція перемогла, але популісти, які відстоюють те саме ПІС і так звана правиця, це не тема нашої дискусії, але тим не менше я хочу привести це як приклад, як кейс, що ті території, які були понад 100 років назад під окупацією Російської імперії, проголосували саме за ПІС. А ті, які території, які не були під Російською імперією, більше 100 років пройшло, але цей поділ залишається. Знову ж таки, візьмемо Берлін. Є до сих пір, 40 років пішло після руйнування Берлінського муру, але до сих пір залишається поділ на Східний і Західний Берлін. Так само і в Україні. Є території, які були під Російською імперією, є території, які були під Австро-Угорською імперією. Це наше щастя, що Україна була під впливом трьох імперій, ще додамо Османську імперію. Білорусь була під впливом лише однієї імперії російської. Де зараз Білорусь? Там є дійсно подвижники, є класні друзі, але це тотальна меншість. Тотальна більшість білоруського суспільства, на жаль, поки що перебуває в полоні російського імперського ідеологічного міфу. Тому, повертаючись до вашого безпосереднього питання, ми можемо і повинні працювати з окупованими територіями. Яким шляхом? Насамперед, це інформаційна політика. Інформаційна політика в тих доступних каналах, які нам доступні, ну, це насамперед це в інтернеті, це як не дивно радіо. От я нещодавно спілкувався з Дмитром Хоркіним, генеральним продюсером Українського радіо. Він говорить, що радіо це та річ, яка досить просто розгортається, і це можливо зробити навіть на тих територіях, навіть в Криму, зараз транслювати україномовний контент через радіо. Це потрібно робити, в це потрібно інвестувати. А вже після звільнення тоді працювати з тим, хто брав участь безпосередньо в злочинах, має відповідати згідно законодавства. Хто не брав участі в злочинах, звичайно, має бути амністований, і щоб не було, тому що одна з страшилок російської пропаганди, що вас всіх українці потім, значить, хто тут працював, вас всіх потім засудять, і нам потрібно багато союзників на тій території. Тому, власне кажучи, ми маємо це чітко артикулювати, що ті, хто не брали участь в злочинах проти людяності, в злочинах проти української держави,
Тім нічого не буде, вони просто як заручники. Вони просто як заручники. Говорячи про молоде покоління, яке в школах, ви знаєте, діти швидко чимось, якоюсь ідеєю захоплюються, але швидко від неї і відходять. Тому, в принципі, розроблені психологами методики, так, вони є, коли за досить короткий час можна це все, ці всі речі виправити. Це спеціальна така інформація, я зараз не буду про неї говорити, але я залишаюся оптимістом. Ми маємо цей потенціал, ми повинні це робити, але в той же час ми маємо позбутися ілюзії, що це хтось зробить за нас. Українці мають працювати щодня. Дуже дякую, пане Сергію, за цей змістовний ґрунтовний аналіз. Я хотів би подякувати всім учасникам нашої сьогоднішньої дискусії і пропоную на цій позитивній, оптимістичній ноті завершувати нашу дискусію. На жаль, у нас завершується час. Звісно, що основними підсумками є те, що роботи досить багато в різних сферах, не лише щодо питання військової підготовки, але і в цілому слід розглядати цю проблему через призму російської пропаганди. Однак все не настільки негативно, оскільки молодь – це та категорія суспільства, яка є найбільш прогресивною і навіть в Росії найменш знаходиться найменш під впливом російської пропаганди. Тож це залишає певну надію на оптимізм та на розвиток ситуації в конструктивному та позитивному руслі. Дякую. Дякую дуже. Як говорив Сократ, ще в свій час філософ, в кожній людині сонце, тільки дайте йому світити. Я думаю, що завдяки нашій освіті саме це і відбувається. Дякую за запрошення, дякую за дуже актуальну тему.